Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. У нашій області понад 400 тисяч переселенців. У 200 з них, здається, не так багато, але все ж є дах над головою і є гідні умови, аби жити і не бути під кулями. Сьогодні до нашої студії ми запросили організаторів притулку, які розкажуть про те, скільки всього вдалося зробити, аби ці люди мали усе для гідного життя. Це Людмила Діннік, голова громадської організації «Джерело підтримки», і Юлія Христюк, волонтерка громадської організації «Джерело підтримки». Я вас дуже рада бачити і знаю, що все ж довелось багато попрацювати, аби люди мали можливість прихиститись у нашому місті. І зараз ми будемо говорити про той чотириповерховий будинок, який постраждав ще і після, вже коли війна була активною в Україні, вже після того, як був прильот, і вам вдалося його відновити. Пані Людмило, розкажіть, будь ласка, саме про цей будинок, які зараз там умови і скільки людей в ньому проживає? Ну, зараз в прихистку проживає майже 150 осіб. От це будівлю нам надало ПрАТ ДМЗ. Ми в місті знаємо це підприємство як Петровка, і вони нам дуже допомагають. Да, у прихистку були пошкоджені майже сотня вікон. Частину ми з них замінили завдяки благодійним організаціям «Актед». А зараз ми, Юля, підкажи. Зараз от ми реалізуємо проєкти «Разом ми шелтер», і ми вже встановили за допомогою благодійного фонду «Східна Європа» вже 76 вікон. Укоси зараз відновлюються. В цьому приймають участь також мешканці нашого шелтера. Вони не осторонні від цього, вони самі роблять ремонти і допомагають нам в цьому. Продовжують жити в цьому будинку. Так. Це от саме вікна для нас дуже актуально, тому що, незважаючи на те, що минула зима, вона була досить лагідна, але опалення – це найбільш коштовна частина наших комунальних витрат. Тому от заміна вікон – це збереження тепла, і це, ну, ще більш комфортні умови для наших мешканців. Чи вже думаєте про опалювальний сезон, чи готуєте зараз всі потрібні комунікації для того, щоб було тепло людям? Да, над цим працюємо, і дуже багато нам допомагає підприємство в цьому. От, ну, і ми не лише опалювальну систему готуємо, а зараз от завдяки там МОМ організації подаємося на те, щоб нам замінили електропроводку, допомогли, тому що це теж важливо, бо коли не вистачає тепла, то люди догріваються опалювальними приборами, але ці прилади, вони досить потужні, і ми, ну, є завжди загроза, що не витримає проводка. І це для нас теж дуже важливо. От, ну, готуємось. Готуєтесь. Да. Може замінити її всю, доведеться? Да. Ну, ми дуже намагаємось. Да. Бо приміщення, яке нам надали, воно не було пристосовано. Це було приміщення медико-санітарної частини, і воно ніколи не було пристосовано для того, щоб там мешкали люди ще в такій кількості. От. А ми облаштовуємо кімнати, ми створюємо умови для проживання, ми там встановлюємо душові кабіни, робимо кімнати прийому їжі. От окремо ми ще створили центр інтеграції ВПО. Спочатку ми там працювали лише з нашими мешканцями, а зараз ми вже долучаємо ВПО, які мешкають в місті. От. Чи самі люди приходять і знаходять вас, чи все ж є якісь волонтери, які мають можливість розселити людей вже за потребами? І знають, що у вас є місця, наприклад. Є, ми спілкуємося з іншими шелтерами, є спілка шелтерів, є телеграм-канали, де ми спілкуємося. Усі, в нас працює на постійній основі два адміністратори, які приймають людей. Так що ми співпрацюємо, і всі знають, що якщо є вільні місця, то звертаються до нас на поселення. До речі, це наш вже четвертий шелтер. Ми почали створювати їх там з початку війни.
От, два з них вже почали працювати як офіси, бо то були офісні приміщення. І тому про нас знають і гаряча лінія ВПО, і всі, хто надає допомогу, і навіть благодійні організації, які займаються евакуацією людей з гарячих точок, вони знають про нас, вони до нас звертаються. Справді, минулого року то вже взагалі був величезний наплив, одразу всі приїхали до нашого міста. Зараз вже не так багато, але все ж люди все одно з'являються. Так, є переселення. От розкажіть, будь ласка, скільки зараз людей переселилося, чи є серед них діти, і на яку кількість ви ще можете розраховувати? Ну, у нас ми можемо збільшити кількість ліжкомість до 180, оце завдяки, що цій програмі «Разом ми шелтер» ми відремонтували, замінили вікна в тих кімнатах, яких неможливо було жити. Тепер ми зможемо це зробити. Зараз потік ВПО, він не дуже великий. Да, приїжджають люди з Нікополя, з Запоріжжя. От, але ми навіть зараз почали, ну, перейменувалися замість шелтеру. Ми називаємо себе центром довгострокового перебування, тому що в місті є прошарок людей, які не мають фінансової змоги виняти собі окреме житло. От. І ми намагаємося дати їм можливість жити в гідних умовах, більш-менш гідних умовах. Тобто у нас нема кімнат, де мешкають там по 10 осіб. У нас люди мешкають сім'ями, там 2, 3, 5 осіб. От. Ми намагаємося їх забезпечити і забезпечуємо харчуванням, допомагаємо з побутовою хімією, допомагаємо з одягом. І ми позиціонуємо себе як прихисток, як центр, який дозволяє людям от відштовхнутися. Тобто людина у нас зупинилися, ну, це не найкраща умова. Звісно, хочеться, щоб була своя окрема квартира, але вони знаходять роботу, ми їм це в цьому допомагаємо. Ми допомагаємо інтегруватися в місцеву громаду. От, і люди заощаджують собі на тому, що от ми їм даємо різні речі. От. І далі вони йдуть вже з життя, мають знімати житло. Ми зараз бачимо далі світлини. Це тут ті люди, о, це які... наш перший прихисток на Степана Бандери. Отак от було, позбирали. А це наша мапа, де зазначені і місця, з яких мешканці приїхали, і де, ну, наші благодійники, логотипи. От перший наш прихисток – це Катерининка, страшна, обідрана, але люди, коли вони приїжджали, вони грязні, з підвалів, вони були щасливі, що вони мали змогу поспати у ліжку, що у них був дах над головою. А це наша дитяча кімната, от в нашій чотирьохповерхівці. От. Ну, досить приємно. Да. Комп'ютерна класа, да, проводяться в нас, кожної неділі ми проводимо. Да, ми проводимо заняття, і діти мають змогу і займатися. Це теж все завдяки благодійним скільки фондам. Скільки дітей проживає зараз тут? Десь 35 отак, от діточок у віком до 18 років. У нас навіть дівчинка народилася у прихистку взимку. Ой, яке щастя, да, справді. Да. А всі допомагали їй? Чи як, да, взагалі? Допомагали. Хрещені батьки – це мешканці нашого прихистку. Звісно, ну, зібрали їй таке придане, класне. От, ну. А звідки переважно люди прибувають? Більша частина людей – це Луганська і Донецька область. От. Дуже багато у нас з міста Лисичанськ. Ну, воно так уже пішло, хтось приїхав, сподобалось, і він уже сповів. Вже розповіли, да, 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 розповідають про вас. Да, вже да, є добрі такі позитивні відгуки з приводу устаткування. От ви казали, що є навіть пральні машини. Так. Що ви забезпечили людей усім необхідним. Техніка є також. Так, да, і техніка така, що у, ну, нас вдома такої немає. Ну, і люди, ну, все одно, от я хочу сказати, як би ми їх не забезпечили, це не дом. Це не твоя оселя. Але ми намагаємося робити щось таке, щоб люди відчували, що вони не покинуті. Привчайтесь, будь ласка, нашим фрешам, шановні гості. Так, Юлія, скажіть, ось, справді люди
приїжджаючи до нашого міста і все ж інтегруючись в суспільство, вони, можливо, не дуже розуміють менталітет містян. І їх потрібно, може, за ручку десь водити, може, десь показати, що є. Можливо, розповісти про дніпрян, про найкращі місця, куди можна було би сходити. Чи, хто цим займається? Я, безпосередньо я займаюся. У нас є наша команда, у нас три дівчинки, які інтегрують. Ми їм розповідаємо, влаштовуємо екскурсії. У нас дуже цікавий зараз от проєкт реалізовуємо. Вже на протязі півтора місяця. Він називається в нас «Культура допомагає». Це теж спільно з фондом. Ми реалізуємо цей проєкт екскурсії в нас оглядові. У нас дуже класна гід-екскурсовод. Це найкращий, мабуть, наш екскурсовод нашого міста. Це Оксана Білоус. Це гід з червоною помадою. Вона неймовірна. І вона знає навіть такі моменти, що я навіть місцева не знала. І ви теж, мабуть, не знаєте такого. Ми влаштовуємо, у нас на постійній основі проводяться комп'ютерні класи. Це не тільки для наших мешканців. Це можуть приймати участь навіть містяни наші. Влаштовуємо для них дитячі квести для дітей. На постійній основі у нас працює психолог дитячий. Вона проводить арт-терапію для дорослих і дітей. Майстер-класи ми проводимо кожної неділі. Дуже багато різних заходів. До будинку мистецтв було декілька концертів. Це все безкоштовно для ВПО, безкоштовно. До органної зали ми їх вводимо. Тому інтегруємо по максимуму їх у суспільне, а також культурне життя нашого міста, яке їх прихистило. Їм дуже подобається. У нас вже більше 200 осіб, які от на постійній основі, вони ці екскурсії виривають з нас. Тому всі хочуть. Хочуть, так. І всі приймають участь дуже активно. Тому от ми, як можемо, ми їм допомагаємо. Чи влаштувалися на роботу люди? Їм потрібно ж теж жити вже, розуміти, що все, ми тут на місці. Да, ми пишаємось тим, що майже 80% працездатних мешканців нашого шелтеру – це люди, які вже влаштувалися на роботу. Ми співпрацювали і з Дніпрогазом, і з ДМЗ, і з службою зайнятості. Кому потрібно було зрозуміти, як писати резюме, як себе подавати, вони йшли через службу зайнятості. Хто йшов на підприємство уже завдяки тому, що ми напрацювали такі домовленості, щоб наших ВПО брали, розглядали. І от саме ті люди, що працевлаштувалися, що вже мають якийсь рівень, вони згодом пішли, вже мали можливість вийняти житло на вторинному ринку, виїхати з шелтеру. І, це самостійно для... жити вже, так, окремо. Так. Це такий вже поштовх для людей. Є майданчик, де можуть зупинитися, знайти собі усе потрібне і переїхати. Так. Мабуть, за кордоном, можливо, десь і є, але все ж. Ми стараємось, мені здається, більше зробити. Ми знаємо, що потрібно людям, знаємо їх. Ми можемо це навіть... наші свої люди. У нас є такі випадки, коли люди їхали з прихистку на Западну Україну, а потім поверталися знову до нас, тому що розуміли, що у нас більш комфортно і можливість от того старту у нас краще. Історії. Кожна родина, кожна людина приїжджає своїми жахливими історіями. І ви через себе їх проносите. Так, які історії для вас залишилися? І вже важко про них говорити, але ми тут би хотіли почути. Для мене така дуже мене вразило, і я просто навіть не я теж живу в приватному секторі. І от, родина з Лисичанська розказувала, як вони жили певний проміжок. Тобто у них була система, вони на ніч не закривали калітки. Всі знали, де один у одного лежать приладдя, щоб у разі потрапляння, руйнування будинку, потрапляння там на ракети, як, де можна взяти прилади, щоб відкопати, щоб допомогти одне одному. І кожен день о 10-й годині от вони перераховували, виходили, один одного перераховували. Були люди, які приїздили до нас на прострелених автомобілях і розказували, як вони виривалися.
І найстрашніше те, коли ми спілкуємося з ними, я одного разу кажу, я розумію, що ви пережили. Вони кажуть, ви ніколи нас не зрозумієте, бо ви там не були. Кажу, ні, я не можу пережити і відчути саме те, що ви відчували, але я розумію. І я вдячна, ну, тому що я не пережила, що я не можу це відчути, але я вдячна те, що в мене є здатність і в нашої команди розуміти, співчувати і допомагати. Оце, напевно, я хочу сказати, що от у нас зараз ще один проєкт ми реалізуємо спільно з Європейським Союзом і Фондом відродження, і ми проводимо опитування серед ВПО. То там дуже цікаві такі результати цього опитування, і у нас в місті серед опитуваних 50% – це ті, кому нема куди повертатися. І десь 23% – це ще не остаточні дані, ще опитування триває – це люди, які не знають, що з їхніми домівками. Але на фоні всього цього 60% кажуть, що містяни гарно відносяться до ВПО. І це, ну, от не на словах, а це вже, ну, таке підтвердження, що Дніпро – це потужний волонтерський хаб, кому, що тут нам болить і що ми завжди готові підставити плече, допомогти людям. Це... Як вам вдається шукати донорів, які постійно вам допомагають, і переконувати їх у тому, щоб вони це робили і надалі, доти, доки це буде потрібно для усіх? Ну, найголовніше – це бути чесним в тому, що ти кажеш. І звітувати своєчасно, і системно працювати. Ми своє ім'я напрацювали от за рік, наша громадська організація, але я вважаю, що ми жодного партнера, нашого донора, ми просто приїздили, ну, ми запрошуємо їх до нас, ми показуємо, що ми зробили, ми звітуємо вчасно. Якщо є якісь затримки, ми попереджаємо, і у нас завжди є пояснення, чому. Але просто от спочатку було дуже важко, а потім, коли, ну, люди почали бачити, що все, що вони привезли, воно тут залишилось, отут от наліпки, що це ООН, вони почали до нас привозити своїх донорів, показувати, як це може працювати. Тобто фахова команда – це однозначно, тому що у нас так склалося, що круті волонтери, які знають, що таке системний підход, що таке дисципліна. І це от бажання рухатись далі, допомагати людям, яке підтверджено діями, і це бачить просто. Ну, і зараз от ми дуже багато уваги взагалі в місті і в Україні приділяється об'єднанню громадського суспільства, щоб ми вже не варилися кожен сам в своїй системі, а щоб ми обмінювалися досвідом, щоб ми вирішували якісь актуальні кейси. Ну, і наша організація наразі теж над цим працює. Я вам дуже дякую за вашу роботу і дякую, що люди мають де жити. Головне, це найголовніше, що вони розуміють, що їх тут підтримують, що їх не кинули на півдороги, а продовжують опікуватися доти, доки їм це буде потрібно. Дякую вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.